Значна подія для нашого міста. Забудовник Чернівці «Будінвест» ввів в експлуатацію четвертий під'їзд багатоквартирного будинку житлового комплексу «Родинний затишок», що на Рівненській 10. Гарно прикрашений вхід, чудова музика, цінні подарунки, пригощання та перші входини. Під час відкриття також були розіграні сертифікати для придбання меблів та міжкімнатних дверей. Чимало чернівчан уже знайшли тут родинне щастя у затишних оселях. Тут розвинений район, розвинені комунікації, рядом торгові центри, тут зручно. Перш за все. Доступні ціни. Подобається, що більш таке тишина, і як мені сподобалось навесні, як тут сади цвітуть. Родинний затишок розташований біля паркової зони. Для забудовника найважливішим було подбати про людей. 23 роки стояв у черзі на житло інвалід війни, чоловік Галини Кінаш. Врешті сім'я отримала квартиру у цьому будинку. Від забудовника ми отримали в подарунок комірку в цьому ж під'їзді. Будівництво виконано за європейськими стандартами. Зручне планування квартир, гарно оздоблені під'їзди, індивідуальне опалення, двоконтурні газові котли, що на сьогодні є дуже актуальним. Завдяки сучасним технологіям взимку тут буде тепло, а влітку – прохолодно. Ми використовували самі якісні, сучасні матеріали, які є повністю сертифікованими. І даний будинок, він побудований в програмі енергозбереження. Тут є утеплений фасад, металопластикові вікна з подвійним склопакетом з енергозберігаючим склом. Наразі завершуються будівельні роботи 5-ї та 6-ї черги житлового комплексу «Родинний затишок» і готується оздоблення прибудинкової території, де передбачено і дитячий майданчик, і спортивна площадка, і місце для відпочинку. І вже зараз можна побачити гарні газони перед фасадом будинку та тротуарну плитку. Район, у якому зведено «Родинний затишок», активно розбудовується. Поруч розвинена інфраструктура – магазини, супермаркет, дитячий садок, школа, ринок, спортивні заклади, лікарня, відділення банку. Тут хороша транспортна розв'язка. Квартири у нас практично всі продані. На сьогоднішній день залишилось всього 3 свободные квартиры, и те, кто планирует приобрести квартиру в этом комплексе, могут это еще сделать, если поторопятся. Звернутися можна у відділ продажу, що на проспекті Незалежності 131, або за номером телефону 903-303. Любомичалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.